впровадження Хмельницького міськрайонного суду дійсно перебувала справа відносно мешканки міста Хмельницького, яка допустила безконтрольний вихід домашнього улюбленця, а саме німецької вівчарки, поза межі господарства, яке було відповідним чином огорожено. В результаті цього тварина покусала перехожого. Судом було визнано мешканку міста Хмельницького винною у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною 2 статті 154 Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме це порушення правил утримання тварин та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу та конфісковано тварину.